свята рівненська земля, колиска Української повстанчої армії, дорогі земляки, я хотів би з цієї найвищої в державі трибуни відзвітувати перед вами за мою, Андрія Лозового, і всієї нашої команди роботу. Лише за минулий рік зусиллями радикальної партії, перш за все нашого лідера Олега Ляшка, було виділено понад 50 мільйонів гривень на соціально-економічний розвиток Рівненщини. За рахунок цих коштів були виконані чи в процесі виконання наступні роботи. Реконструкція приймального відділення Рівненської обласної дитячої лікарні, реконструкція поліклініки там же, капітальний ремонт дороги в селі Грушвиця Перша, будівництво центральної мережі господарсько-питного водопостачання в селі Вишеньки на Острощині, утеплення фасадок Васильівського дитячого садочка, капітальний ремонт будівлі Устянської ЗОШ в Корицькому районі, ремонт музичної школи в місті Здолбунів, реконструкція клубу в селі Миротин на Здолбунівщині, капітальний ремонт асфальтового покриття на вулиці Котляревського в місті Костопіль, капітальний ремонт дитсадочку в селі Шубків, ремонт даху в школі села Вовкодави Гощанського району, ремонт покрівлі будинку культури села Івачків Здолбунівського району, капітальний ремонт будівлі Березнівської ЗОШ номер 2, ремонт та благоустрій пам'ятника воїнам в селі Велика Омеляна Рівненського району, капітальний ремонт даху школи в селі Мнишин Гощанського району, заміна покрівлі, заміна вікон та дверей будівлі клубу в селі Сухівці Рівненського району, заміна вікон школі села Ремчиці Сарненського району, капітальний ремонт приміщення школи в селі Поляна цього ж району, а також, звертаю увагу, капітальний ремонт школи в селі Більська Воля Володимирецького району. Хтось з мудрих казав, що в поразці не знайдеш батьків, а в перемозі їх багато. Різні негідники, брехуни, які вважають нас з вами дурними, брешуть, розповідаючи в області, мовляв, це їхня заслуга. Як, наприклад, один з таких брехунів, голова Володимирецької райдержадміністрації Володимир Хоружий, який розказує людям і бреше про те, що кошти на ремонт школи в селі Більська Воля вибиті ним. Більше того, пан Хоружий дзвонить директору школи, погрожує і вимагає, щоб замість чесного тендеру підряд отримала якась псевдофірма з Володимирця Рога і Копита. Я вимагаю від губернатора області Олексія Муляренка, Олексій Віталійович, негайно звільнити пана Хоружого, від Національного антикорупційного бюро вимагаю негайно почати розслідування і покарати цього корупціонера, негідника, який, коли одні люди, які Рівненщину люблять, вибиває гроші, просто хоче на цьому нажитися. Команда Ляшка і далі працюватиме на благо Рівненщини. Слава Україні! Дякуємо. Я запрошую до слова пана Антона Кіса. Будь ласка, пане Антоне.